Вітаю в ефірі телепрограма «Звитяга» та я Антон Миронович. Традиційно ви дізнаєтесь найцікавіше про захисників вітчизни. Але спершу останні новини у рубриці «Дозор». Днями уряд нашої держави ухвалив низку змін до нормативно-правових актів, які значною мірою підвищують грошове забезпечення військовослужбовців Збройних сил України та інших силових структур. Постановою Кабінету міністрів від 13 березня номер 161 передбачено встановити щомісячну додаткову грошову винагороду окремим категоріям військовослужбовців. Зокрема, з 1 квітня 2013 року військовикам, яким ще не було підвищене грошове забезпечення минулого 2012 року, буде підвищено премію у розмірі, що не перевищує 20% місячного грошового забезпечення. А надалі поетапно у вересні 2013-го, січні, квітні та липні 2014 року ще додадуть по 20% відповідно. Таким чином, з 1 липня 2014 року грошове забезпечення українських військовиків збільшиться вдвічі. Відповідними постановами Міністерства фінансів також було визначено забезпечити здійснення видатків, пов'язаних із збільшенням грошового забезпечення. Весняна негода, яка вирує останнім часом у Західній Україні, фактично повністю паралізувала життєдіяльність у регіоні. Сильний снігопад за декілька годин не лише зупинив громадський транспорт в обласних центрах, а й майже повністю засипав припарковані автівки, тротуари, входи до будівель. Перед таким стихійним лихом комунальні служби виявилися безсилі. Тож вже традиційно на допомогу у відновленні транспортного сполучення прийшли військовослужбовці Збройних сил України. Складна ситуація склалась і на трасі Київ-Чоп у Яворівському, Золочівському, Мостиському, Бродівському районах Львівщини. На цих ділянках військова техніка виявилася незамінною. На трасах у напрямку Самбору, Городка снігові замети розчищала інженерна машина розгородження. Одночасно на трасі міжнародного значення Київ-Краковець допомагав налагодити проїзд автотранспорту трейлер із шляхопрокладачем БАТ-М, що були виділені із Центру забезпечення навчального процесу Академії сухопутних військ. Поряд з технікою працювали і курсанти. Виїхали чистим дорогу, ліквідація стихійного лиха, допомагаємо людям, яких замело, і так далі, розкопуємо машини. Для координації роботи з ліквідації наслідків надзвичайної ситуації у кожній частині регіону були створені оперативні групи. В готовності перебувала уся важка техніка і особовий склад. До боротьби зі стихією долучилися військовослужбовці і техніка 13-го армійського корпусу, 107-го центру дорожнього забезпечення, Центрального управління інженерних військ Збройних сил України, військовослужбовці окремої бригади армійської авіації та інші військові установи. Зусиллями людей у погонах були розчищені не лише важливі транспортні сполучення, але й визволена із снігового полону велика кількість транспортних засобів. Допомога військових виявилась вчасною. Днями до Львова завітали експерти програми НАТО удосконалення військової освіти. Працювали члени іноземної делегації у Академії сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного. До складу делегації, яку очолив керівник програми представник міжнародного секретаріату ООН Жан де Андуран, увійшли також представник міжнародного секретаріату НАТО, координатор програми ДІП Маріуш Соліс, начальник Національного університету оборони Республіки Польща генерал-майор Богуслав Пашек, начальник Академії Збройних сил Словацької Республіки імені генерала Штефаніка, бригадний генерал Борис Урчик та інші. В ході візиту іноземні фахівці в галузі військової освіти презентували можливості програми ДІП та обговорили з керівництвом видового українського вишу напрямки подальшого співробітництва у рамках цієї програми. У рамках всеукраїнського конкурсу студентських наукових робіт у галузі військової науки курсанти з 11 вищих навчальних закладів військового відомства та інших силових структур взяли участь у підсумковій науково-практичній конференції. До заходу, який відбувся на базі Академії сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного, що у Львові, долучилися більше 60 молодих науковців та їхніх керівників із профілюючих вишів всієї України. За словами заступника начальника Академії сухопутних військ з наукової роботи полковника Олексія Красюка, за 2 роки діяльності конференції кількість та географія її учасників розширюється, а необхідність проведення заходу у майбутньому зумовлена не лише вдосконаленням підготовки спеціалістів для силових структур, але й впливом новітніх наукових досліджень на розвиток державних інститутів в цілому. Академія сухопутних військ визнана базовим навчальним закладом по проведенню конкурсу, всеукраїнського конкурсу студентських та курсантських робіт, наукових робіт на 2012 та 2013 рік. Таким чином ми вдруге підряд, вдруге поспіль проводимо цей науковий форум серед обдарованої наукової молоді з метою визначення
їх наукових здобутків, визначення переможців. Робота тривала у трьох секціях – бойове застосування підрозділів та види забезпечення військ, озброєння та військова техніка та гуманітарні напрямки. Серед доповідей учасників конференції слід відокремити такі актуальні дослідження, як перспективне бойове обмундирування солдата Збройних сил України, забезпечення безпеки особового складу під час ліквідації аварій з викидами компонентів ракетного палива, сучасний стан та перспективи впровадження військових традицій в Збройних силах України та багато інше. За підсумками конкурсу, учасники були нагороджені дипломами відповідних ступенів. Служба в армії ніколи не вважалася легкою справою, адже на людину, яка вдягає військовий однострій, покладаються нові обов'язки та відповідальність. Як ці фактори впливають на формування майбутніх офіцерів, ми вирішили поцікавитися у них самих. Літо минулого року на Львівщині було досить примхливим. Втім, незважаючи на мінливу погоду, для понад 300 юнаків та дівчат, які щойно стали курсантами-першокурсниками Академії сухопутних військ, воно здалося напрочуд гарячим. Адже традиційно, після вступної кампанії і зарахування абітурієнтів до вищих військових навчальних закладів, з першачками було проведено загальновійськовий етап первинної військової підготовки, або, як кажуть, курс молодого бійця. Продовж трьох тижнів з юнаками та дівчатами на базі Міжнародного центру миротворчості та безпеки тривали планові навчальні заняття. Більшу частину з них, як завжди, складали практичні і тактико-стройові заняття. День за днем майбутні офіцери опановували ази солдатської служби. Вони вчилися, як доглядати за зброєю, вести прицільний вогонь, пересуватися полем бою під час атаки. Курсанти щодня відпрацьовували отримані теоретичні знання на практиці, сподіваючись, як найкраще їх засвоїти. Особливо цікавими для них стали заняття на експериментальній смузі психологічної підготовки. І нехай вони не долали її на час, під звуки вибухів та посвист куль, не закривав місцевість дим та не додавав хвилювання вогонь, але отримати найбільші фізичні навантаження та свою порцію адреналіну зміг кожен. Сьогодні ми проходимо смугу перешкод. Трохи смуга тяжкенька, але нічого, все треба старатися і все вийде. Це якраз загортовує дух, військовий дух та бойовий. Мені було трошки важко проходити канат, але нічого, все було нормально, всі старалися. Трохи тяжко було на місту, ну, повністю ці перешкоди, там де колеса, треба було переходити, ну все добре. Звичайно, найбільше схвилювання у першачків викликали заняття з вогневої підготовки. Зрозуміло, що для того, щоб правильно влучати у мішень, необхідно не лише знати ази прицілювання, умови виконання вправ та будову зброї. На даний момент ми проходимо заняття на полігоні. Проживаємо в містечку Гвардійське. Декілька хвилин назад я виконав норматив зі спорядження магазину та отримав оцінку «добре». Я вирішив стати військовим, тому що для себе не бачив ніяких інших перспектив у житті. В мене батьки теж військові. Мати – військовий пенсіонер, старший сержант медичної служби, батько – полковник. Для мене це честь – навчатися у цій військовій академії. Цікаво, що поміж майже 300 юнаків лави першокурсників поповнили і четверо чарівних дівчат. Звичайно, в перший час було дуже важко. Ми не приховуємо. Я не приховую, що було дуже важко. Але я сподівалася, я вірила, що я переборю собі цю важкість і все-таки я свого домоглася. Зараз я вже звикла до цього режиму, до цієї дисципліни. Це дуже цікаво і також дуже, як я вже казала, виховує в людині якусь впевненість, дисциплінованість. З нами провели багато теоретичних і практичних занять, багато з яких мені запам'яталися, які, скажімо так, я вже й проходила, так як я знаходилася до цього на контракті на військовій службі. Найбільше мені з усього запам'яталася смуга з психологічної підготовки. Сподобалось насамперед через те, що там можна було навіть доказати, що ми не є сильно гіршими за хлопців, що ми також можемо долати ці всі перешкоди.
І взагалі було цікаво, там також у нас були змагання, де ми показали свою командну гру, що ми можемо працювати в команді, в колективі. Після польової фази курсанти повернулися до пункту постійної дислокації, де після закінчення первинної військово-професійної підготовки 1 вересня склали військову присягу на вірність українському народу. З того часу проминуло майже півроку. За ці кілька місяців вчорашні школярі вже набули самостійності, адаптувалися до умов військової служби, а головне – переконалися, що обрали собі правильний життєвий шлях. Знімальна група «Звитяга» вирішила поцікавитися у героїв однієї з наших попередніх програм, що ж змінилося у їхньому житті. Вчитися на факультеті бойового застосування військ нелегко, втім надзвичайно цікаво. Наполегливе опанування військовими знаннями у затишних аудиторіях змінюється на романтику польових виходів. Саме там особовий склад факультету має можливість досконалювати свої практичні навички у виконанні прийомів із стрілецької зброї, водінні бойових машин, управлінні підрозділом у різних видах бою під час тактичних занять та навчань. У цьому зміг на власному досвіді переконатися курсант Павло Сава. Пройшло півроку після того, як я вперше бачив цю академію, поступив сюди. Взагалі, я думаю, що я обрав правильну професію, тому що це моє. Минулого року в Академії сухопутних військ було створено факультет підготовки спеціалістів інженерних військ та військ радіаційного, хімічного та біологічного захисту. Один із наших героїв, курсант Артем Докан, є першокурсником цього факультету. Які ж події відбулися у його житті з часу нашої останньої зустрічі? Я набрався досвіду, зрозумів, що я вибрав правильний шлях. Іду до цього, був на полігоні, на польових виходах. Мені сподобалась наша специфіка роботи. От зараз з нетерпінням чекаю наступного, він буде через неділю. Вільного часу військового небагато, але я стараюся завжди знаходити час, щоб всебічно розвиватися. Читати художню літературу, займатися спортом, займатися за собою складом свого підрозділу. Кожен з факультетів академії має свої особливості. Втім, найбільш унікальним поміж них – за поєднанням спеціальності підготовки – є факультет підготовки спеціалістів із забезпечення військ. Адже тут готують офіцерів-автомобілістів, культурологів, фахівців з виховної роботи та військових диригентів. На цьому факультеті здобувають офіцерський чин і чимало представниць рівної статі. Як же почувають себе героїні нашого сюжету в такому, здавалося б, суто чоловічому колективі, і які події відбулися у їхньому житті? За ці кілька місяців я зрозуміла, що бути військовим – це взагалі дуже престижно, дуже це якби звучить з гордістю. Звичайно, трошки було важко, але зараз вже звикла. Мені тут подобається. Спочатку було складно привикати, але потім якось війшли, як така, в колію. Я за цей час, що тут навчаюся, взяла участь в конкурсі з української мови. Їздила в Київ на змагання. Правда, я там ніякого місця не зайняла, але я сильно не розчарувалася. Адже в мене є ще 4 роки попереду, щоб таке якесь місце отримати. Попереду у героїв нашого сюжету ще 4 роки навчання. Звичайно, будуть у них на шляху певні труднощі, злети та падіння. Але ми переконані, що за кілька років, стоячи вже у лейтенантському строю, вони з гордістю промовлятимуть слова офіцерської клятви та із вдячністю будуть згадувати свою альма-матер. Практично кожен вищий військовий навчальний заклад дав путівку в життя не лише українським офіцерам, але й іноземним військовим професіоналам. Як і хто виховував іноземних військових спеціалістів у місті Лева, дивіться далі у сюжеті. Місто Лева недаремно називають перлиною Європи, музеєм просто неба. Його творча атмосфера та бунтівний дух давали сили та наснагу для життя та діяльності багатьох видатних особистостей, відомих далеко поза межами нашої країни. Він здавна славився і своїми високими освітянськими традиціями. Саме тут, на Західній Україні, сформувалися як особистості і чимало людей, чиї долі назавжди переплелися із такими високими словами, як відповідальність, відданість, фаховість, патріотизм. Словом, все те, що поєднує цю словосполучення офіцерська честь. Саме на вулиці Гвардійській вже понад століття готували, готують еліту будь-якого суспільства. Але небагато людей знає, що Львів став відправною точкою на життєвому шляху кількох міністрів оборони, чималої кількості генералів і навіть президента країни.
Саме у стінах нинішньої академії сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного впродовж кількох десятиліть успішно діяв спеціальний факультет Львівського вищого військово-політичного училища. На його базі здійснювали підготовку військовослужбовців для понад 25 країн світу. Звичайно, що жоден з нас не забуває свій навчальний заклад, у стінах якого отримав не лише освіту, але й сформував свій світогляд та життєві орієнтири. Недаремно ми із гордістю називаємо його матір-годувальницею – «Альма-Матер». І як до кожної матері, сюди хочеться повернутися. 27 червня 2011 року Львів відвідав колишній випускник спеціального факультету Львівського військово-політичного училища Цахіагін Елбекдорж, який нині є президентом Монголії. Під час урочистого засідання вченої ради навчального закладу йому було присвоєно звання почесного доктора Академії сухопутних військ, а її начальник генерал-лейтенант Павло Ткачук також вручив гостю диплом, мантію і пам'ятну медаль. У свою чергу Цахіагін Елбекдорж висловив щиру вдячність за прийом та почесне звання. Він нагородив монгольськими державними нагородами очільника навчального закладу, а також свого колишнього командира і начальника спеціального факультету полковника у відставці Василя Оношка. Днями Василь Прокопович відзначив свій 80-річний ювілей. До свого колишнього наставника, вчителя і командира завітали колишні його вихованці, ті, хто вже сам давно у запасі, і ті, хто ще продовжує службу у Збройних силах. Звичайно, ми не могли не поцікавитися у полковника у відставці Василя Оношка, як же йому вдавалося керувати такою кількістю іноземних громадян. Трудно було, особливо перший час. Ну, труд, праця дала свої результати. Один із наших випускників Монголії, Елбекдорж, являється президентом Монголії. Деякий час міністром оборони Куби був наш випускник. Деякий час Анголи був наш міністр оборони, наш випускник. Деякий час був міністром оборони Республіки Ємен. І ці люди вийшли завдяки тому, що у нас був чудовий професорсько-викладацький склад. Ну, мені, може, так і повезло. Всі курсанти були до мене одинакові. О, я требував, що треба, палку ніде не переборщав. От, не то. Но вони мене, я так розумію, що вони поважали, хочу сказати, побажати молодим офіцерам, ну і постаршим офіцерам. Ну, перше, щоб то було здоров'я. Друге, треба, що дається в училищі. Ну, училище то зараз мало училище. Що дається в училищі, в академії? Треба уважно записати, вивчити, задати питання, якщо то щось не зрозуміло, і бути послідовним у виконанні того завдання, яке стоїть перед тобою. «26 березня військовослужбовці внутрішніх військ Міністерства внутрішніх справ відзначають своє професійне свято. З цієї нагоди зірки українського шоу-бізнесу вирішили зробити їм маленький подарунок. Оцінку діяльності бійцям правопорядку, звичайно, потрібно давати громадянам України. Сьогодні ж про своє ставлення до внутрішніх військ розповідатимуть ті, кого ми вважаємо українською елітою, українські зірки естради та видатні вітчизняні спортсмени. Внутрішні війська нашої рідної неньки України. Я хочу вас поздравити з вашим праздником 21 рік.
это не так уж много, ну и не так уж мало. Вы делаете благое дело, я вам всем хочу пожелать крепкого здоровья. Наверное, все вам это желают, особенно в этот праздник. Да и вообще по праздникам все друг другу желают всегда очень много. Но самое важное – это наполняемость вашей души и вашего сердца. Я вам желаю, чтобы ваши души всегда были полными чашами, чтобы вы жили в достатках, чтобы вы видели будущее в нашей, ну, в нашем государстве. От чистого сердца, с глубоким уважением. Поздравляю вас. Ваш Віталій Козловський. В різні часи військові формування охорони правопорядку називалися по-різному. Військова сторожа, конвойна стража, внутрішня охорона та врешті-решт внутрішні війська. Незмінним залишається лише одне – характер служби. Важкі роки Великої Вітчизняної війни, Афганістану, Чорнобилю, участь у розв'язанні локальних конфліктів – все це – життя тих, хто виконував важливі почесні завдання. Громадяни та іноземні гості з повагою ставляться до діяльності військ, позитивно оцінюючи службу військ бійців правопорядку. В сім'ї найважливіше, щоб вдома був порядок. На Україні можна бути спокійним, тому що в цьому домі порядок буде завжди. Тому що сьогодні день внутрішніх військ України. От всього серця поздравляю їх, желаю їх сім'ям здоров'я, щастя, дітям мирного дитинства. І завидую Україні, що у неї завжди буде внутрі свій порядок. З праздником вас! І зараз бійці внутрішніх військ виконують важливі та відповідальні завдання по забезпеченню стабільного розвитку країни, світу, підтримання миру та громадського порядку. Люди вдячні їм за бездоганну, мужню працю. Я вже багато років на сцені. За ці роки у мене не тільки поклонники, среди доблестных рыцарей Украины, очень близкие друзья. Причем, знаете, я видела, как люди тренируются, как люди живут, как люди отдаются профессии, как они волнуются о безопасности граждан в Украине. Це не громкі слова, це реально так. Наступні кілька років стануть особливо важливими і визначальними саме у сенсі стрибка на якісно вищий новий рівень служби військ. Відповідальність та тяжка праця лежить в основі будь-якого важливого перетворення. Звісно, хочеться пожелати, щоб у кожного чоловіка, який, не скажу, працює, а переживає от на цій роботі за все, що відбувається в країні, нашей жизни, просто пожелать душевного спокойствия, обязательно любви, потому что только при поддержке любимого человека, я знаю, что во внутренних войсках и женщины работают, пускай вот и мужчины их поддерживают, и жены своих мужей, потому что, как и для меня, для артистки, это очень важно, чтобы ты возвращался домой с концерта, с задания, с работы, тебя ждал уют, любовь, покой. Служба у внутрішніх військах завжди під пильним поглядом громадськості. Права на помилку у бійців правопорядку немає. І, можливо, в суспільстві ця служба не завжди цінується по заслузі. Правоохоронці захоплені власною справою. Кожен солдат має гордитися своєю країною, мечтати про те, щоб все було краще, щоб було спокійніше взагалі в Україні, щоб люди між собою не враждували і як-то помогать людям осознать, что действительно не существует ни границ в этом мире, если есть хорошие дружеские отношения, любовь. В цей святковий день вітають своїх колег військових правоохоронців відомі спортсмени, які не один рік своїми перемогами уславлюють буття військ правопорядку. З 21-ю річницю я хочу привітати всіх військовослужбовців і працівників внутрішніх військ. Я бажаю всім міцного здоров'я, злагоди і добра у кожній родині, щоб ваша праця, ваш труд приносив не тільки зірочки на погонах, але й задоволення, велике задоволення від того, що ви робите. Святом вас! Вітають правоохоронців і відомі українські гурти. Фронтмен гурту «Тік» Віктор Бронюк, чиї пісні завжди просякнуті гумором, звертається до правоохоронців особливо ніжно. Мої побратими. Ось і настала приємна мить. Маю чудову можливість привітати всі внутрішні війська з чудовою річницею, з 21-ю річницею створення внутрішніх військ. Бажаю вам гарної служби, бажаю вам гарних вражень від служби, гарних друзів, такої плідної, тісної, наполегливої праці, і не тільки на робочій, а й вдома, за столом, і в дружній компанії, в дружньому товаристві.
З нагоди професійного свята звучать вітання від імені всього цивільного населення, яке щиро вдячне за нелегку пильну службу, за те, що бійці правопорядку цілодобово на сторожі безпеки та спокійного сну українців. Їх самовіддана праця гарантує правопорядок у кожному місті та селищі держави. Тож кожен, хто гідно виконує відповідальну місію забезпечення громадського порядку, вартий уваги та великої шани в суспільстві. Це і все, що ми встигли сьогодні вам розповісти. Дивіться нас за тиждень у цій же порі. Нехай щастить!